Всім привіт! Сьогодні хочеться поговорити про відому казку «Білосніжка та сім гномів», написана німецькими письменниками-казкарями братами Грім. Дуже чудова історія про кохання, справжню дружбу та про те, як добро перемагає зло. Продовж багатьох віків цю казку читали як дорослі, так і діти. І навіть сам Волт Дісней зацікавився цією історією. Його кіностудія створила цікавий мультфільм про Білосніжку та сім гномів. Оригінал казки братів Грім дещо відрізняється від екранізації. Деякі моменти мультиплікатори вилучили з казки, а деякі вигадали від себе. Наприклад, казка братів Грім починається з історії про короля та королеву. Одного разу її величність виглянула у вікно і побачила, наскільки прекрасним та білим є сніг. І вона вирішила назвати свою донечку Білосніжкою. Так і сталося. А от цього моменту ви у мультфільмі не побачите. Білосніжка Волта Діснея схожа на мюзикл, тому що там дуже багато пісень. Головна героїня, коли співала, вона причарувала таким чином принца, і вони познайомилися. А от у касті братів Грім принц завітав до неї у кінці. А ще у мультфільмі Білосніжці допомагали помічники – тваринки та пташки. Згадайте момент, коли вона прибирала у будинку гномів та їй допомагали ці звірятка. А от у братів Грім вона поралася самостійно. Історію про гномів як у касті, так і у мультфільмі ми спостерігаємо одинаково. Вони завзяті трудівники, працюють у шахті та добувають алмази. Проте діснеївці скреативили та вигадали ім'я для кожного персонажа, чого не зробили брати Грім. Фінали творів також відрізняються. У мультфільмі ми бачимо, коли зла мачуха падає зі скелі та помирає, а Білосніжка з принцем одружується. А от у касті братів Грім злу мачуху запрошують на весілля. Там вона бачить, наскільки прекрасною стала Білосніжка. І від заздрощів у жінки зупиняється серце і вона помирає. Тож обов'язково читайте книги, а вже потім дивіться мультфільми, адже вони дуже відрізняються. Приємного вам читання! До зустрічі!